Щиро дякую, що завітали. Це мій канал про рукоділля. Рада вас бачити. Тут я ділюся своїм досвідом, показуючи виконання власних робіт. І у цьому відеоролику я демонструю покроково вишукане ажурне оздоблення краю мого виробу із бахромою. Вишивку виконую із лицевої сторони виробу. Для одного стіпка враховую 2 нитки тканини. Виконую стібок і одночасно протягую голку з робочою ниткою вниз. Через одну нитку тканини виконую стібок. Бачите, протягую голку з робочою ниткою. Ось вона. Виконую стібок. Я виконую 5 горизонтальних стібків. Виконую стібок, орієнтуюсь на квадрат із стороною 4 нитки тканини. Ось вони, бачите? Зверніть увагу місце введення голки для виконання 5-го стібка, бачите? Виконую стібок. Відраховую 2 нитки тканини від виконаної вишивки, ось вони, і 2 нитки тканини для мого наступного стібка, бачите? Протягую голку з робочою ниткою теж, через одну нитку тканини виконую стібок. Тут я теж виконую 5 вертикальних стібків. Зауважу, що всі мої стібки, як горизонтальні, так і вертикальні, паралельні ниткам тканини. Зверніть увагу, я переходжу до виконання горизонтальних стібків. Бачите? Теж враховую 2 нитки тканини для одного стібка і протягую голку через одну нитку тканини. І я таким чином вишиваю потрібну довжину, чергуючи між собою стібки горизонтальні та вертикальні. За рахунок чого у мене виходить ряд умовних чотирикутників із недошитою однією стороною. Продовжую вишивку і виконую вертикальний ряд стібків, зашиваючи 4-ю сторону мого чотирикутника. Зверніть увагу місце введення голки, бачите? Відраховую 4 нитки тканини, виконую стібок. Дивіться, куди входить моя голка, бачите? Знову виконую такий самий стібок і переходжу до наступного. Я використовую рівномірну тканину для вишивання та білі бавовняні нитки DMC. Ви можете зробити так само або по-іншому, підібравши матеріали за власним вподобанням. Моя порада. Добре було б спершу спробувати це оздоблення на маленькому клаптику тканини, на якому є намір вишивати, щоб побачити, яким буде кінцевий результат. Ось дивіться зараз момент закріплення робочої нитки в процесі вишивання.
Висмикую кілька ниток тканини. Тепер виконую заповнення квадратиків, вишиваючи посередині хрестик. Бачите? Виконую вертикальний стібок. Ще один вертикальний стібок. Горизонтальний стібок. І одночасно протягую голку з робочою ниткою. Ось дивіться, бачите? Об'єдную нитки для китиць моєї бахроми. Бачите? Виконую 2 оберти і повертаюсь. Виконую горизонтальний стібок і так продовжую вишивку, заповнюючи квадратик і формую китиці для моєї бахроми. Висмикую одну нитку тканини, відраховую 3 нитки і знову висмикую одну нитку тканини. У мене вийшла смужка із 3 ниток. Тепер я виконую красивий ажурний шов, чергуючи об'єднання верхніх та нижніх ниток висмикнутої доріжки. Бачите? Виконую оберт, протягую голку в нижній ряд, об'єдную 2 нитки, бачите, виконую оберт. Я об'єдную нитки 2 суміжних стовпчиків, бачите, виконую оберт.
Переходжу у нижній ряд, об'єдную знову 2 нитки. Зауважу, що для виконання цього шва слід враховувати парну кількість ниток тканини. Наступний крок – обробка бокової частини мого виробу. Відраховую 2 нитки, ось вони. Виконую стібок. Набираю нитку тканини підгину, повертаюсь. Відраховую 2 нитки основної тканини, виконую стібок. Виконую з'єднувальний стібок із тканиною підгину, бачите. Повертаюсь. Відраховую 2 нитки основної тканини, виконую стібок. Зауважу, що ширина підрублення бокової частини може бути довільною. Так виконую з обох сторін мого виробу. Залишаю потрібну ширину тканини, зайву тканину відрізаю. Це і буде моя бахрома. Тепер залишилось висмикнути зайві нитки. Надіюся, вам сподобався мій метод оздоблення, тож спробуйте і ви у такий спосіб обробити краї свого виробу. Зауважу, що довжина стібків та ширина бахроми і, відповідно, розміри вишивки можуть бути довільними. Разом з вами вишивала Оксана Благута. Приєднуйтесь до мене і творіть разом зі мною. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.